Нещодавно у Севастополі відбувся 9-й міжнародний фестиваль-конкурс естрадно-циркових мистецтв дитячих та юнацьких колективів «Понтійська арена». Бердичів був представлений на ньому двома цирковими студіями – «Жанр» – загальноосвітня школа номер 5 та «Диваки» – міський палац культури. Додому вони повернулись абсолютними переможцями. Вихованці народної аматорської циркової студії «Диваки» вже не вперше беруть участь у «Понтійській арені». В цьому році ми прийняли второй раз, поїхали на цей фестиваль. И, конечно, дети очень довольны, заняли первое место в авторской программе. И, конечно, еще работали по номинациям. По номинациям в таких жанрах, как эквилибристика, воздушная гимнастика, акробатика. Юні артисти здобули перше місце не тільки у авторській програмі серед молодших груп. Перші премії вони також отримали за пластичний етюд «Біле та чорне», акробатичний дует «Ляльки» та номер «Силові акробати», які виконували Валерій Волинець та Ігор Гурковський. Виступили ми досить добре, зайняли в жанрі «Силова акробатика» перше місце. Ну, там, на жаль, було дуже мало акробатів. Ми побачили багато добрих, сильних, можна сказати, команд, які виступали з нами, позмагалися, показали себе, побачили інших. У майбутньому Валерій та Ігор вирішили пов'язати своє життя із цирком. Днями вони стали студентами Київської академії естрадно-циркового мистецтва. Двом талановитим акробатам підростає достойна зміна. Трирічна Ліза Павлюк опановує шпагати та розтяжки, а п'ятирічний Максим Вахницький вже встиг стати лауреатом першої премії на фестивалі. Мені дуже подобалося бути на фестивалі. Там було дуже багато колективів. Я виступав на катушках. Зайняв перше місце. Я наступний раз теж хочу поїхати і отримати якусь перемогу. Керівники диваків радіють успіхам своїх вихованців та дякують за сприяння у підготовці до фестивалю мерії міста та усім небайдужим до їхньої творчості меценатам – заводу «Прогрес», Бердичівській солодовій компанії, магазину «Парадіс» та багатьом іншим організаціям і приватним підприємцям. Сьогодні юні артисти вже почали готуватися до нових виступів. В будущем мы хотели выйти на профессиональный уровень с детьми. И, конечно, была уже, скажем так, приглашают нас за границу работать. Но так как дети еще несовершеннолетние будем, то есть будем как-то уже это думать.